Складаємо чергову посилку для наших військових, яка поїде на схід. Продукти харчування, кава, хлібці, солодощі, корисні пальники, балони, повербанк, целакси, турнікети і мега-круті штуки в плані сонячних батарей, які заряджаються і потім дають світло на вечір. Ось такі посилки. Все. На фронт. Це от мені нагадує складання, коротше, твого таксона. Так і є. Майстерність логістики. Максимально щільно, максимально компактно. Це потім запустити на швидкий режим перемотки, знаєш, і буду типу з'являтися. Так, сухим молоком.